Вітаю усіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі UA Тернопіль. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. Спочатку коротко про головне. У Калуші на Івано-Франківщині відбулася акція на підтримку нацгвардійця з Тернопільщини Віталія Марківа, якого засудили до 24 років в'язниці за звинуваченням у причетності до вбивства італійського фотографа. Сергій Івашків із Червонограда Львівської області переміг у конкурсі «Найвищий гончарний виріб» на фестивалі гончарів «Не святі горшки ліплять» у Тернополі. В обласному центрі триває третій турнір із пляжного волейболу «Тернопіль Кап-3». Участь беруть 10 команд з Тернополя та трьох районів області. А тепер про це та інше детальніше. Акція «Я Віталій Марків» відбулася сьогодні у Калуші на Івано-Франківщині. Військові вийшли підтримати нацгвардійця родом із Тернопільщини Віталія Марківа, якого 12 липня цього року в Італії засудили до 24 років ув'язнення за звинуваченням у причетності до вбивства італійського фотографа Андреа Рокеллі на Донбасі у 2014 році. Більше у сюжеті. Григорій Кондратенко служив в одному батальйоні з Віталієм Марковим. Особисто я не був в близьких, там дуже знайомих стосунках з Віталієм, але ну, знаю, що це також доброволець, також з Майдану, дуже мотивований був боєць. В той час, ну, як мінімум, не те, що не мав батальйон такого озброєння, від котрого загинув журналіст Рокеллі, елементарно ніхто з батальйону не вмів користуватися мінометом. Федір Мороз, військовий капелан, прийшов підтримати ув'язненого. У 2014 році, 2015 році ті, хто був на війні, не були герої. У 2017-2018 почали говорити, що це аватари самі пішли. Тепер вже починають думка, що атовці і ті, хто служив, воював, це вже обуза і чудні бандити. Голова Калузької спілки учасників АТО Олександр Соколовський каже, що акція стосується кожного воїна, який захищав свою батьківщину і може опинитися на місці Віталія Марківа. Його звинувачують в тому, що він мінометом якби вбив цього журналіста. Ну, це є. Ті, що воювали, не розуміють, що це є абсурд, бо неможливо взагалі доказати чи взагалі ну, визначити, хто би міг стріляти з міномета. Це раз. Ми вважаємо, що за цим рішенням суду стоїть спланована спецоперація російських спецслужб. І це є фактично такий виклик для всієї України. Віталій Марків був заступником командира взводу батальйону, брав участь у боях під Слов'янськом навесні 2014 року. Віталій Марків родом з Тернопільщини, народився 16 серпня 1989 року у місті Хоростків. У 2003 році разом з матір'ю і сестрою переїхав до Італії, де закінчив технічний коледж. Отримав громадянство Італії, працював діджеєм. В Україну повернувся у грудні 2013 року під час Євромайдану. І під час подій Майдану у Києві він був членом самооборони. З початком російсько-української війни став добровольцем у Нацгвардії України. Далі підписав контракт. Пляшку завишки 56 сантиметрів виготовив під час фестивалю гончарів «Не святі горшки ліплять» майстер із міста Червоноград Львівської області Сергій Івашків. Він переміг у конкурсі «Найвищий гончарний виріб». Під час цього конкурсу між собою змагалися 16 майстрів. Як це відбувалося, бачила наша кореспондентка Любов Гадомська. Третій день фестивалю розпочали з конкурсу «Найвищий гончарний виріб». У першій четвірці за гончарним колом Сергій Івашків з Червонограда, Олег Луцук з Чернігівщини, львів'янин Юрій Данилишин та майстер з Луцька Віктор Дудко. Кожному учаснику дається кусок глини вагою 2 кілограми. Всі на рівних умовах сідають і мають витягнути пляшку. В кого пляшка буде, ми будемо вимірювати. Кого вона буде найвища, той буде переможцем конкурсу. Упродовж 40 хвилин гончарі представляли свої гончарні вироби. Переміг у конкурсі Сергій Івашків з Червонограда. Він виготовив найвищу пляшку 56 сантиметрів. Це вже друга його перемога у такому конкурсі.
Просто довго вже тим займаюся, якби, і маю в тому досвід. І, тобто мені це було, ну, звичайно, воно якби складно в тому плані, тому що треба якби виважити повністю всю товщину глини, щоб якби стінки нижні були відповідно, щоб не перетягнулися, не зламалися. Треба це все якби вивірити добре, знаєте, щоб витягнути її до самої гори. Майстриня з Умані Тамара Швець проводить майстер-клас для дітей з виготовлення глиняної іграшки свищика. Такої дитячої іграшки. Іграшка свищик зважалася як оберегом. Дитина свистить і весь негатив від себе відганяє. Заодно і дихальна система в неї розвивається, легені розвиваються. Тому це сама цікава, сама гарна іграшка для дитини – свищик. 11-річна Анастасія Максим'як іграшку з глини виготовляє вперше. Я виготовляю коника, бо я дуже люблю цих тварин. Ну, спершу, звичайно, було складно, але та думка про те, як я буду гратися своїм коником, вона надихає і мені хочеться його закінчити. Давид Гордієнко – наймолодший учасник майстер-класу. Мені трошки важко, але справляюся трохи. Але так, що він нормально. І все. Мені допомагає майстер, я добре роблю іграшку трохи. І отак, нормально. Поруч з літньою сценою облаштували глиняний басейн. Тут місяць глину для наступного конкурсу. Оскільки фестиваль має тематику трипілля, ми організували толоку, як і трипільці спільно місили глину ногами. І ось там ви можете побачити, з боку готують матеріали, будуть макет трипільської хати робити. От, і ми будемо так, як і в той час робили хати, обмазували з дерев'яної основи глиною, ми так само будемо інсценізацію таку робити. Організатор фестивалю Уляна Джигринюк розповідає, сьогодні учасники та гостей чекає сюрприз. Триватимуть конкурси серед гончарів, у нас буде показовий майстер-клас створення скульптури від Івана Братка, який приїхав до нас з Нью-Йорку. У нас буде сьогодні майстер-клас ліплення козацької люльки. Сьогоднішній наш вечір завершиться вогняним шоу. Ми будемо скульптуру, яку ми готували 3 дні. Сьогодні приблизно о 22-й годині ми будемо розмотувати і показувати, яку красу майстри спільно створили. А перед цим у нас для тернополян є ще один сюрприз. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Перший фестиваль гончарства «Не святі горшки ліплять» у Тернополі відбувся 22 липня 2017 року, каже голова Тернопільського обласного осередку майстрів народного мистецтва України Уляна Джигринюк. У Тернополі відбувся 3-й турнір із пляжного волейболу «Тернопіль Кап-3». Перемогла команда «Орбітал» із Теребовлі. Друге місце у волейболістів із Тернополя – команда «Депал». На 3-му – команда «Терен». Про це повідомила речниця Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Вілора Невінська. У турнірі взяли участь 10 команд – 7 із Тернополя, 3 – з Теребовлі, з Баража та Хоросткова. Ці змагання організував Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення. Кореспонденти новин UA Тернопіль сьогодні побували на відкритті турніру. Верхня частина грає тут, нижня частина грає на Динамо. Півфінал-фінал граємо тут. На жеребкуванні команди вибирають порядковий номер і місце гри. Ми визначили 2 групи команд, які будуть змагатися між собою і визначать півфіналістів наших змагань. Одна група грає тут на циганці, друга група грає на Динамо, на пляжному майданчику. От, а за 3-е місце і фінальні ігри будемо проводити вже тут. Ми знаходимося на набережні Тернопільського ставу, поблизу пляжу Циганка. Тут стартував турнір з пляжного волейболу. Зараз змагаються команди з Тернопільського педуніверситету і міста Теребовлі команда «Орбітал». Команди «Орбітал» і «Дабл Ді» за жеребкуванням розпочинають турнір. В команді «Орбітал» з Теребовлі грають брати Тарас та Ярослав Савківи. Команду «Дабл Ді» з Тернопільського педуніверситету представляють волейболісти Дмитро Кухтяк і Денис Гевко. Пару Савків я давно знаю. Вони є срібні призери чемпіонату області сезону 2017-2018. Зіграна пара. І вони на голову сильніша команда, яка зустрічалася проти них.
Обидва сети завершилися перемогою теребовлянської команди. Перший з рахунком 21-10, другий – 21-13. Трошки не дожали противника, трошки не включилися, жарко було непривично, давно не грали. Ну буває, нічого, зараз зберемося і все буде нормально. В плані пляжного волейболу, ми вже, скажімо так, биті вовки тут декілька років вигравали чемпіонат області. Минулого року були треті, перед тим другі. Погравши 5 останніх років на рівні області, це, напевно, що один з найсильніших по складу гравців турніру. Тобто беруть участь і гравці, які професійно грають, і є такі люди, які ставали чемпіонами України, і в суперлізі грають. Рівень досвідки хороший, тому важко нам буде сьогодні. Роман Єднаковський – головним суддею на цьому турнірі втретє. Цей турнір, кажеться, втретє суду. І з кожним роком він стає все популярніший, в зв'язку з тим, що більше команд з'являється. Якщо перший раз я судив, було 6 команд, то зараз на даному етапі 10 команд, то популяризація є пляжного волейболу. Переможців у фіналі змагань нагородять дерев'яними кубками. Їхній дизайн для кожного турніру створює співорганізаторка змагань Вілора Невінська. В червні, коли ми провели перший турнір з волейболу, виникла ідея зробити такі дерев'яні цудземні кубки. Ці кубки чекають на своїх переможців, всього їх 6 штук. Нагороджується перше, друге, третє місце в команді двоє учасників. Люди від 18 років. Вілора Невінська розповіла, що наступний турнір з пляжного волейболу в Тернополі відбудеться за тиждень, 28 липня. Світлана Шумна, Андрій Бодак. Новини. Перший турнір із пляжного волейболу в Тернополі відбувся 23 червня, другий – 30 червня. Про це новинам ЮА Тернопіль повідомив головний суддя змагань Роман Єднаковський. Завтра, 21 липня, у день виборів до Верховної Ради України, ЮА Тернопіль оперативно інформуватиме про голосування на Тернопільщині. О 13:30, 17:00 та 19:00 – спецвипуски новин на телеканалі ЮА Тернопіль. О 12:10, 17:10 – спецвипуски новин на українському радіо Тернопіль. О 17:30 – спецефір «Тема дня» на українському радіо Тернопіль. З 19:20 до 20:00 – спецефір «Тема дня. Вибори» на телеканалі ЮА Тернопіль. Стежте за новинами на фейсбук-сторінці ЮА Тернопіль і на сайті ЮА Тернопіль. О 12:00 годині на ЮА Першому, на ЮА Тернопіль та усіх регіональних телеканалах Суспільного стартує суспільно-політичне ток-шоу «Зворотний відлік. Ніч виборів». Наживо дивіться телеканал ЮА Тернопіль та слухайте українське радіо Тернопіль за посиланням Т-Суспільне Медіа Лайф. Якщо ви стали свідком надзвичайної події або маєте важливу інформацію, повідомляйте журналістам Суспільного за номером телефону 25 25 97, код Тернополя 0352. І телефонуйте на гарячу лінію та пишіть нам у месенджері через Фейсбук. На цьому у мене все. Нагадаю, що наші новини можете переглядати на сторінці у Facebook ЮА Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. Залишайтеся разом з нами, щоб знати найважливіше. До зустрічі!